День народження на центральній площі. Підрядна організація закінчує вимощувати соборну площу гранітною плиткою. Готовність до святкування іменин Миколаєва сьогодні перевірив особисто міський голова Олександр Сінкевич. Ми сьогодні на останньому засіданні по підготовці до Дня міста запланували проведення вечірнього концерту та заходів, які будуть передувати цьому концерту, саме на площі Соборній. У нас буде два дні святкування на цій площі. Перший день буде великий концерт із сценою ось тут. Вона буде діагонально стояти, бачите, від того знаку до цього фонаря, для того, щоб максимально використати площу. А другий день, друга сцена менша буде ось тут стояти, буде другий день святкування з групами, приїде група. Анонсували, яка група приїде на другий день? А, Тік. Да, вже якщо анонсував, да, ще й Тік. Коротше кажучи, два дні будемо використовувати цю площу. Я зараз йду на уступки, і я запускаю, щоб в місті Миколаєві пройшли ваші мероприятия, День міста, і тим більше вам, в принципі, ви старше навіть Одеси, тому, мабуть, з таким от уваженням к Миколаєву я все-таки беру на себе таку колосальну відповідальність. Мене убедили, що миколаївці – це культурні люди, які все воспримут хорошо и правильно. Большая-большая просьба ко всем просто, убедительно. Берегите то, что мы построили, то, что нам еще предстоит доделать. Вже цими вихідними стаціонарну огорожу навколо площі буде знято. Проте це не означає, що територія припиняє бути будівельним майданчиком. Демонтаж загорожі необхідний для благоустрою периметру площі. Підрядник поскаржилася, що роботам активно протидіють. Та сидіти склавши руки ані замовник робіт, ані проєктант не збираються. Тож шукати правду відправилися до суду. Ми вже подали в суд. Більше того, ми обжалуємо цю перевірку. Більше того, не только мы, но и проектант подал в суд. По результатам первой проверки какие-то неправомерные тоже уже огромные штрафы есть, выписанные на проектанта. Притом работа адвоката и общение с ГАСКом подтверждает то, что эти претензії всі необосновані, як би так от по безпреділу виписуються ці всі бумаги. Попри протидію, роботи на площі тривають. Задля того, аби тут з'явилися передбачені проєктом елементи благоустрою, необхідно, аби депутати розподілили залишок необхідної на реконструкцію суми – 12 мільйонів гривень. Що ж стосується дерев у термодіжках, то їх миколаївці цього року на площі не побачать. Після наради було прийнято рішення озелененням займатися навесні. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».